Кропивничанка Вікторія Шкабой показує у квартирі набрану воду у пляшках. Кожного року, десь наприкінці травня, в нас хлорують воду, тому до цього варто бути підготовленими. Ми з чоловіком живемо вдвох, в нас завжди є запас води, десь понад 50 літрів, тому що ситуації бувають різні, буває, що вода може несподівано зникнути. Ось, а зараз, коли я дізналася про те, що буде проводитися хлорування води, то я додатково набрала від фільтрованої десь близько 10 літрів. Ну, якщо цієї води не вистачить, то тоді вже будемо докупати десь в магазині. У Кіровоградській області хлорувати воду почали з 26 травня. Це інформація від керівника водопостачального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Миколи Романюка. Закінчилось хлорування у Світловодську, у селищах Олександрійське і Пантаївка. 29 травня закінчується в Олександрії і Знам'янці. У Кропивницькому хлорування води починається з 20-ї години 29 травня, говорить директорка Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук. Лівий берег – це центр Кущівка, Миколаївка, трошки раніше отримують хлорну воду, а правий берег – спальні нашої райони трошки пізніше. Прохання набрати мешканців якийсь необхідний запас води там для приготування їжі, використовувати її для прання, прибирання. Навпаки, навіть бажано, тому що промити ту систему каналізації, щоб краще вона працювала. Водопровідну воду під час хлорування використовуватиме для технічних потреб, каже кропивничанка Вікторія Шкабой. Мені, щоб один раз покупатися, там цієї баклажки вистачає. Вода з хлоркою, вона там собі там змивати унітаз, котячі лотки мити, тобто вона для цього підходить. Відповідно, ту воду відфільтровану ми будемо використовувати для приготування їжі, для чаю, кави і так далі. Підвезення води під час хлорування не буде. Можливі перебої у водопостачанні, говорить Валентина Давидчук. Це пов'язано буде з тим, що ми будемо промивати мережі, тобто хлорну воду будемо зливати, промивати її чистою водою, і можуть бути невеликі перерви у водозабезпеченні. Під час дезінфекції мереж, каже, рівень хлору у воді перевищений у майже півсотні разів. Це буквально десь в раз 40-50 більше, ніж звичайна хлора, коли проводиться хлорування щоденне. Якщо так, звичайно, десь 1 міліграм на літр, то це десь 40-50 міліграм може бути. Хлорування обласного водогону проводять щороку. Це відбувається для того, щоб унеможливити поширення і розвиток хвороботворних мікроорганізмів, які можуть там знаходитись. Наразі гіперхлорування – це є єдиний метод, який застосовується у нас в області. Такі інші види, як озонування або ультрафіолет, вони в нас не застосовуються. Вода з підвищеним вмістом хлору шкодить здоров'ю, каже головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Якщо споживати гіперхлоровану воду для людського організму, це буде небезпечно. По-перше, активний хлор діє як подразнюючий чинник, він може спричинити подразнюючу дію на шкіру, на волосся, захворювання кишківника. А також вже доведено, що надмірне споживання гіперхлорованої води може негативно впливати на органи дихання. Хлорування мереж у Кропивницькому триватиме до 16-ї години 2 червня. Завершать хлорування водопровідних мереж в області 5 червня. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Василь Левицький, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.